дякуємо нашим талановитим майстрам пензля за те, що ви любите нашу Україну, а свою любов ви викладаєте на художніх полотнах. Шановні друзі, щорічно, у другу неділю жовтня, у пору золотої осені, коли сама природа розгортає різнокольорове полотно, ми відзначаємо професійне свято – День художника. Тож вітаємо вас, наші митці, і бажаємо вам завжди бути на хвилі піднесення, щоб душа прагнула до високого і прекрасного, а кожен день надихав на нові ідеї. Шановні друзі, а ще сьогодні нас поєднала дуже приємна мистецька подія. В цих залах нас зібрали на свої персональні виставки наші друзі. Талановиті українські митці, відомі не тільки в Лубнах, але й далеко за їх межами. Це член Національної спілки художників України, лауреат літературно-мистецьких премій Василя Симоненка та Володимира Малика, волонтер 2014 року Володимир Мірошниченко. Та член Національної спілки художників України, лауреат літературно-мистецьких премій Василя Симоненка, Володимира Малика, волонтер Збройних сил України з 2023 року Олександр Мірошниченко. Свої роботи Володимир Іванович презентує в малій залі нашої галереї. Олександр Іванович представляє свої роботи у цій великій залі. Зараз митці пишуть свої роботи в різних жанрах – пейзаж, натюрморт, портрет. Та у кожного свій індивідуальний почерк. Опанувавши нову техніку карбування на граніті, Володимир виконав цілу серію меморіальних дошок з портретами видатних людей Лубенщини. Нада Сталецького, Василя Симонути, земляків, які загинули в боях за Україну. І зараз, коли Україна погорнута полум'ям війни, всю свою енергію вони вкладають волонтерство, а виручені кошти передають на потреби Збройних сил України. У 2014 році Володимир створив цілу серію портретів воїнів-захисників. А якщо на його картинні пейзаж, то це переважно дубенські місця, Косульський край, мальовничі та історичні місця України. Адже разом з дружиною вони багато подорожують. І всю побачену красу художнє відтворює на полотні. У Олександра багато робіт присвячено історичній тематиці, темі козацтва. А особливо багато ним написано робіт у жанрах натюрморту та пейзажу. Окремою темою вирізняється у Олександра краєвиди нашого древнього міста. Останнім часом брати розписують артефакти війни, працюють з волонтерами і виручені кошти передають на потреби Збройних сил України. Багатьох із нас є їхні роботи. Роботи, які або ми придбали, або нам подарували. Цінимо їх. Маємо можливість в себе мати їх вдома, у наших музеях, галереях. Безумовно, саме основне, це вони йдуть ще і на виставки в інші регіони. Така виставка, як сьогодні, робіт двох Мірошниченків, вона варта не лише для міста Лубни, а й для обласних центрів, і для міста Києва, для нашої столиці. Коли ми дивимося на ці картини, ми відчуваємо тепло,
ми відчуваємо те, чого нам так, мабуть, бракує. Ми відчуваємо, що повинен скоро наступити довгожданий мир. Щоб ми це почули, щоб ми це побачили. Адже два брати, два соколи, вони його відобразять обов'язково в своїй картині. У мене багато творів ваших і ваш. Я вам щиро дякую за те, що ви такі талановиті. Я бажаю вам творчої енергії, творчого натхнення, бачення природи і всього, що нас оточує, викладали на полотні, а ми навчилися читати те, що ви викладаєте. Зі святом, шановні вас, і всіх вітаю художників з професійним прийдешнім святом художникам. З Володимиром ми познайомилися в нашому історико-краєзнавчому музеї. І на сьогоднішній день музей, який нарахує 9 кімнат, важко уявити без робіт художників Мирошниче. Зокрема, тут і Тарас Григорович Шевченко, який перебував на Лубенщині, в нашому селі Кріща, Григорій Савицького, да? Василь Петрович Милорадович, історик-краєзнавець, який популяризував, да, дуже нашу Лубенщину в багатьох творах. Володимир, на моє прохання, і це більше прохання, це благодійність, я їм кажу, друзі, ви подаруйте картини, вам, вас і будуть бачити люди, грошей в мене немає. Але люди бачать, можуть знати про ваші гроші. Володимир Іванович зробив серію картин, присвячених Шемитам, поборникам державної незалежності нашої України. І хотів би звернути вашу увагу, що громадська організація відзначила Володимира одного із трьох номінантів премії братів Шемитів, яку ми вручали на ставку «Біла корона». На превеликий жаль, війна не дала нам зараз можливості поки що продовжувати цю благодійну справу. З Олександром ми познайомилися в ході співпраці з Володимиром. І знаєте, заходячи у школу, там, де державна символіка, там портрет Тараса Григоровича Шевченка, нашого Мойсея, нашого президента, так говорив президент, що наш президент, це наші класики. Брати Мирошниченки, перепрошую, допомогли створити експозицію, вони пішли у небуття заради нашого життя, зокрема лубенців, які віддали своє життя зараз в ході російсько-української війни. Картинна галерея із художників Лубенщини, і не тільки Лубенщини, хлопці кожен місяць доповнюють, і все це бачать діти. Весною ми презентували книгу Ольги Босіку, яка на превеликий жаль дійшла за межу вічності, яку ілюстрував Олександр Мирошниченко. Завтра Петро Підтоптаний презентує свою книгу «Калашницях. Спомин старих дібров». І просив із вітальними словами звернутися до Володимира Івановича і передати все ілюстрації Володимира Мирошниченка. Я твердо, я вручаю зараз, і твердо переконую, що наша співпраця ще буде надалі. Особисто хотів би подякувати за цю красу. Ну, я не можу передати, наскільки все це гарно, наскільки все це шикарно. Звичайно, нам повезло з братами Мирошниченками і дружинам повезло з чоловіками, на мої навпаки. Але хочу сказати, що я дуже задоволений, що ми зробили з цим головою саме необхідне для вас, художників, перед день дня художника, це вручили вам каталоги. І потім вони їдуть по всій Україні через обласну спілку художників, через національну спілку художників. Я думаю, художники нам за це подякують, а ці каталоги виготовлені за кошти місцевого бюджету. Хочу користуючись буду подякувати братам Мирошниченкам за те, що вони, саме вони безпосередньо днями проводили час в галереї мистецтв, коли готувалася виставка «Лубенська художня весна». Так що спасибі вам велике, дякуємо вам. З Володимиром Івановичем ми познайомилися вже більше 20 років назад, коли він працював над портретом Володимира Кириловича Малика. Цей портрет дуже гарний, мені надзвичайно подобається. Взагалі портретів тільки два. Роботи Василя Семенюти. Василь Іванович писав Володимира Кириловича ще при житті, ну а Володимир Іванович вже з фотографії. Ми вибирали, і ця робота виставлялася раніше під час виставок Володимира Івановича. Коли засідає журі по премії імені Володимира Малика, це вже четверть віку, 25 років.
як ця премія вручається в трьох номінаціях, і завжди багато питань, багато суперечок, багато різних думок, голосування, таємне голосування. Але я скажу, коли виставляли кандидатуру Володимира Івановича, Іоса Олександра Івановича нещодавно, то ніяких ні суперечок, ні навіть таємних голосувань не було, всі одноголосно були за. І ми сподіваємось, що сьогоднішня виставка двох братів, можливо, вона не так швидко повториться, можливо, пройде певний якийсь час, але наперед, мабуть, я не знаю, відкривати цей секрет ніхто якось не сказав, але в кінці цього місяця у них гарний ювілей. Ви самі додумайтесь, яка це дата. Я не буду розголошувати, хтось скаже 40, хто може 30, але це гарна дата. І це, як би, сказали, вершина творчості, якийсь пік. Ну, я так думаю, що це буде не пік. Це буде ще ступінь до ще покращення майстерності, до вищих рівнів. Я вам хочу побажати взяти приклад з одного з ваших вчителів, Віктора Михайловича Прикульця, який прожив 98 років і до останнього дня творив, робив прекрасні роботи. Боже, вас попереду ще ціле, я так думаю, і впевнений в цьому, ціле велике творче життя. Так що здоров'я вам, творчої наснаги, здоров'я, щастя всім вашим рідним, близьким, а губенців чекає велике свято відвідати цю виставку. 20 днів до 31 жовтня ця виставка буде експонуватися. Так що я думаю, що багато хто відвідає і доторкнеться до високого мистецтва. Спасибі вам. Дякую. Вітання від усієї громади, від голови, від завідувача сектору. Всі кланялись, вітали. Хотіли передати. Власне, близьке знайомство і з паном Володимиром, і з паном Олександром відбулося в ювілейний рік Григорія Сковороди у 2022 році. Вони завітали до музею, потім була всеукраїнська виставка «Невольний пах», присвячена Сковороді. Розпочала вона свій шлях з Полтави, а потім перемістилась до наших Чорну, галереї мистецтв Чорну. І на цій виставці я пам'ятаю, як пан Володимир подарував нашій галереї свою роботу «Сковорода на пасіці», ту, яка була присутня на виставці і в Полтаві, і у нас. Але після того була ще колективна виставка і пана Олександра, і пана Володимира в нашій галереї, потім була персональна пана Володимира, тому вони тісно співпрацюють, і наша громада пам'ятає і запитує, коли буде наступна зустріч. Великої творчої наснаги, щоб з кожним роком ми вместе з ними, з вами наближали нашу перемогу. Бо народ, який малює, співає і танцює, він непереможний. Слава Україні! Героям слава! Любіть! І нехай будемо! Дякую! А зараз настав час надати слово нашим винуватцям цього свята. І до слова запрошуємо пана Володимира і Олександра, і коханих дружин. Підійти, будь ласка, до них. Будь ласка. По-перше, я дякую всьому персоналу галереї за таку організацію самої виставки. За допомогу в розвішуванні експозиції. Це важка праця. По-друге, подяка велика міській раді і відділам культури, як і районної ради, так і міської ради, за таку легку співпрацю, за розуміння і за допомогу. Коли звертаєшся до них, вони входять в твій стан, твою потребу і йдуть на зустріч. За що їм вдячні? А ще велика вдячність і великий уклін міський. Це нашим Збройним силам, які зараз на передовій захищають нас з вами. ЗСУ – це все. Є вони, є ми. Вічна слава їм і захисницям, і захисникам, і вічна пам'ять, які полягли на полях
боїв за нашу державу, за наш прапор, за нашу автентичність. Тепер про виставку пару слів. Не вийшов каталог мій цього року. Я мріяв про це, на свій ювілей випустити теж каталог, але такі обставини не дали реалізувати задумані творчі ідеї. І я думаю, що сьогоднішня виставка – це не фінал, а лише початок саме для реалізації задуманих творчих ідей і нових, і старих. І я думаю, що кращі картини, вони напишуться, війдуть в каталог. А ще відволікало те, що така страшна війна, і приходиться саме допомагати нашим Збройним силам, це волонтерські діяльності, які ми з братом можемо на своїй стезі допомогти. Це привозять із фронту тубуси з пристарягів, і ми їх розмальовуємо, і йде воно на розіграш, на аукціони, і тим самим збираються чималі кошти. Я радий, що ми художники можемо чимось допомогти в цих потребах нашим саме Збройним силам. Сьогодні я хотів би один із тубусів подарувати. Ви побачите в тому залі, це великий тубус покрови нашої, покрови захисниці козаків, наших Збройних сил. Цей тубус буде подарений музею. Пані Тетяно, ви приймете сьогодні цей подарунок. А ще один тубус, я бачу, сьогодні голова нашої волонтерської організації, пані Оксана Куманук, який зараз от розіграється, я не знаю, чи був розіграш, але кошти збираються. Сьогодні цей тубус знаходиться також в галереї, він там стоїть, ви побачите воїн, наше козацтво, наші УПА, які боронили свій час нашу незалежність. І цей тубус буде придбаний, ну, подарений переможцю. Тому що треба на цей час, саме за цей лот, зібрати 45 тисяч, але тільки 30 тисяч зібрано. Ще тисячки, я думаю, підсобираються кошти і будуть виконані ремонтні роботи на автомобіль саме. Один був вже відремонтований, а слідуючий на ще. Так що, третє, це перейду до побажань. Побажаю всім великого міцного здоров'я і таки дочекатися перемоги і таки оцей душевний спокій, щоб ми всі його досягли. Так що дякую всім за увагу, за те, що знайшли час і прийшли сьогодні підтримати і нас, і мистецтво, і взагалі художників. Тому що ця виставка призначена саме одним художникам. Дякую за увагу. Добрий день всім присутнім. Приєднуюсь, по-перше, до слів брата, слів подяки Збройним силам, що нам дають можливість працювати і давати наші виставки всім організаторам. За теплі слова, які тут прозвучали, честь нас, честь наших дружин. Хочу подякувати пані Ларисі і пані Тетяні за подарунки, за нагороди, які оцінили нашу творчість, подарували. Що хочеться сказати, що про виставку, по-перше, що коли почалася війна, дійсно, вона всіх ввела нас такий ступор, в состоянні стан такий шоку, що спочатку не працювалося взагалі і дуже довгий час. Не знав, що робити, постійно ці новини і в такому психологічному стресі знаходився. І тут ти відчуваєш, що всередині якісь розвалюється ти. Ну, як завжди, рядом дружина, яка сказала, сідай і що-небудь роби, мазюкай фарбами, себе трошки відлікаєш. Ну, я послухаю її, в мене дуже багато великих огрізків, із полотна, які затягували на великі підрамники, позалишилася, я їх почав потрошку малювати. Етюдики,
неротичні такі пейзажики, ви побачите, стелажами вони знаходяться, ці етюди. І так потихеньку я вийшов з цього стану і почав працювати. Так що, як кажуть, жінка тільки має успіху свого чоловіка, своєю підтримкою, увагою, там, коханням. Вона надає енергію чоловікові, якийсь вектор задає. А чоловік тоді цю енергію переходить, як ми знаємо, в енергію досягнення успіхів якісь своїх. Ну, я завжди куточок виділяю на персональні виставки і дружині, і своїй сім'ї, яка підтримується взагалі для мене саме головне сьогодні. А остальне, я вам скажу, що хто був на моїй предыдущій виставці, я в основному малював, передавав увагу натюрморту, більше гармонічно в ньому себе відчував. А цей час, коли війна почалася, я віддавав більшість перевагу в пейзажу. В основному це Полтавський край представляв, нашу Лубенщину, ви бачите, тут, де я малював, тому що я вважаю, що художник повинен проставляти свій край, як переживаєш. Так що вважаю вам всім приємним оглядом, знайти свою картину, щось побачити свої місця, галакцію, чи якусь дорогу дитинства свого, і натюрморт, якийсь з любими квітами, зупинитися, отримати перевагу, отримати позитивні емоції. Як ми знаємо, що позитивні емоції лікують наші душі. Так що бажаю вам ще раз всім миру, приємного огляду. Дякую за увагу. Наталія і Тетяна, ми хочемо, щоб ви і сьогодні, і зараз тримали своїх чоловіків. Саме сказали слово. День художника ніхто не відміняв, тож спочатку наш синочок Дім, підходь. Ми привітаємо хлопчиків, а потім. Це історична подія для наших батьків, для мого батька, для мого хрещеного батька. Вітаю. І хочу сказати коротко, що все, що вони роблять, це роблять від чистого серця. І настави творчі успіхи головне. А настави наші. Дякуємо. Ви знаєте, попросила ще трошки, бо існує художник, існує ми люди, а існують картини. І сьогодні я особливо щаслива, тому що ми картини діставали з самих темних закуточків двокімнатних квартир, які годами, роками стоять там десь в тіні. Павутині, я вибачаюсь. І сьогодні вони освячені світлом і енергетикою цієї прекрасної галереї. Тож у них сьогодні теж свято в картині. А потім дуже приємно, правда, що в нас такі сім'ї творчі, що ми всі завжди на сімейних святах, ми всі разом поряд. Онучата наші просто закашляють після садочки, після школи, то вони не змогли бути з нами, не лісточка з ними. І ще, ви знаєте, дивлюсь в зал, і я щаслива, тому що всі люди знайомі, їх так багато, всі посміхаються. І ви знаєте, я так даже подумала, що ми всі один одному і учень, і вчитель, тому що в Лубнах нас надихало дуже багато людей, нас розвивало, розширяли нам горизонти. Кожна зустріч, кожне незнайомство – це якась висота, якийсь рівень. І разом ми творимо красу нашої Лубенщини навколишнього світу. Тож я всім дуже вдячна, що сьогодні.
сьогодні я бачу так багато. Я теж рада всіх вітати. І щодо Лубенщини, хочу сказати, що більшу частину життя, Володі трошки раніше, Саші таки точно, більшу частину життя доля водила його різними стежками і далекими, і все-таки повернула на Лубенщину, де витоки коріння батьківського роду. І, мабуть, таки ця земля настільки вона благодатна, що дала їм сили розвивати свою творчість, вдосконалювати себе, досягати нових вершин, і хочу побажати, хай не гасає джерело натхнення Лубенської землі. Дякую. Ну, буквально. Хочу привітати Олександра. Ще говорю такою творчою перемогою, з таким творчим здобутком. Дійсно, це потужна виставка, чудові роботи. І довго захоплювався роботами творчості цих людей. І тому хочу вам побажати, хлопці, щоб і на майбутнє ви радували глядача. Нових творчих вам таких ідей, нових картин. Ви дійсно талановиті люди. І хотілося б з нагоди цього свята подарувати вам скірку. На жаль, вона одна, а не я не знаю, як її розділити. По черзі будучи, в цій книзі зібрані найдорожчі картини світу. Я бажаю вам, щоб і в майбутньому ваші роботи теж потрапили в таку збірку. Тому є вам куди рухатись. Вітаю вас! Шановні друзі, я безмежно пишаюся, що живу поряд в нашому Лубенському краї з такими художниками, видатними Олександром та Володимиром. Дивлячись на картини, мені здається, що хтось бере їхню руку десь із Всесвіта і малюють так гарно. Отака природа, по якій вже побіг би, пішов би. Ми пізнаємо наш рідний край, нашу Лубенщину, Україну. І головне, що я хочу сказати від себе і від інших керівників фонду тут у залі, за вашу неоцінену допомогу, ваші тубус, ось останній був 70 тисяч, ваша картина 100 тисяч, перед цим був тубус на Реба 65 тисяч, ну тисячі, тисячі, це все для наших захисників. Низький вклін вам за допомогу. І разом до перемоги. Кожний проведений захід – це як спроба. І буквально зараз на цьому заході Людмила Іванівна Грицаєнко написала вірш і присвятила вам. І попросила, щоб я його зачитала. Пишіть, художники, картини, красу природи і життя, Мірошніченкова родина талантом лине майбуття. Хай множиться ваша родина на многі весни і літа, і в переможній Україні буяє осінь золота. Мені свою любов знайди.
я, кінець розмови без крутоярі, шляхів немає, а я без тебе, як човен в тумані. Я човен в тумані.